Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я зупиню! А ти знімаєш? Чуть не тихнувся. Хто це передав? Це передали добрі люди. Так вона і називається? Організація «Добрі люди»? Да. Розпаковка. Воно їхало до нас з самої Австрії. І сюди треба підставити музику ACDC. Туракей! Паті лайк! Що ви підставили? Паті лайк!